Вітаю вістити тебе з новинами четверга. Коротко про головне. Перше на Тернопільщині відбудеться фестиваль куті. Буде приготовано 1300 літрів цієї різдвяної страви. У Тернополі на світовий форум зберуться лідери громадських організацій. 3 січня виповнюється 100 років від дня народження провідного діяча ООН УПА Омеляна Польового. Першого у Тернополі 9 січня на театральному майдані відбудеться фестиваль куті. Проведуть його в рамках зимового обрядового фестивалю фольклору «Нова радість стала» під патронатом голови обласної державної адміністрації. Кожен, хто прийде на фестиваль куті, зможе ознайомитися з багатьма різновидами куті, які подають у святвечір в різних куточках області. Родзинкою свята стане величезна макітра, в якій господині приготують за традиційним українським рецептом 1300 літрів куті та почастують охочих. Для цього використають 300 кілограмів пшениці, по 50 кілограмів меду, маку і горіхів та по 30 кілограмів родзинок і цукру. А ще на центральній площі встановлять польові кухні, де варитимуть узвар. 9 січня о 14-й годині на театральному майдані стартує фестиваль куті. До участі у цьому заході запрошені фольклорні колективи і представники усіх районів Тернопільської області. Тому в 13:00 ми збираємося біля катедри. Звідти організованою колоною парад вертепів з зірками різдвяними. З піснями і колядками вирушаємо на театральний майдан. Організатори планують після фестивалю куті видати збірку кращих рецептів головної різдвяної страви від учасників фесту. Вже стало доброю традицією. З 89-го року проводиться фестиваль «Нова радість стала». І цього року він також о 2-й годині, коли стартує, це вся площа, весь театральний майдан співатиме цю різдвяну колядку і славитиме народження Христа і народження нової надії на те, що наступний рік буде краще, ніж були попередні. На старий новий рік 13 січня о 12-й годині у селі Горошова Борщівського району відбудеться Горошівська маланка. Це дійство не є формальним, його ніхто спеціально не готує, там немає оргкомітетів, там немає нарад, це приватна ініціатива жителів цього села, яка народилася далеко, багато років назад, і знайшла підтримку і розуміння у жителів області. І цього року ми бачимо, що заявки на участь, тобто, що вони хочуть прибути, вже почали надходити фактично з усіх областей нашої держави. 19 січня на водохреща на березі Тернопільського ставу владики різних конфесій освятять воду. І це лише основні святкові заходи, які пройдуть у різдвяний період на Тернопіллі, а загалом їх буде 74. Тож жителі краю матимуть великий вибір, як провести час, щоб отримати незабутнє враження від зимових свят. Перший в Україні автоматизований гідрологічний пост відкрили на річці Дністер на межі Тернопільської і Чернівецької областей. У заході взяли участь представники ООН та ОБСЄ. Про призначення та принцип дії посту розкажуть наші кореспонденти. Донині рівень води у Дністрі поблизу Заліщиків вимірював спостерігач від Тернопільського центру з гідрометеорології. Він повинен був, незважаючи на погоду, стежити за рікою за допомогою ручних приладів, а тоді передавати інформацію на інші пости. Тепер ці операції виконувати буде набагато легше. Автоматизований датчик періодично в режимі онлайн передаватиме дані туди, де це необхідно. Це дасть змогу більш детально складати прогнози гідрологічного режиму на ріці Дністер і, звичайно, передбачати приплив великої води. Датчик у формі регулюючої ємності, яка формує гідрологічний режим річки. Вартість приладу – майже 20 тисяч доларів. Цю суму надала Організація Об'єднаних Націй у рамках програми із охорони навколишнього середовища. Ми почали допомагати Україні автоматизувати сеть наблюдення за кількістю води в Дністрі.
для того, чтобы эти данные были у Украины, чтобы они потом были у Молдовы, чтобы они были у всех, кому это нужно, для того, чтобы решать проблему, чтобы бороться с паводками, чтобы знать, когда приходит опасность, чтобы суметь вовремя подготовиться к этому. Дністер омиває береги і сусідньої Молдови, тому можливість виникнення паводків та інших надзвичайних ситуацій відстежуватимуть і там. Це називають басейновим принципом управління, який активно практикують у країнах Європи. Тому це важливий крок у розвитку всієї галузі водних ресурсів в Україні. Тому ці заходи, а саме ці два автоматизовані пости, дають нам і надію, і право говорити про те, що більш виважені будуть прийматися управлінські рішення, і населення і галузі економіки будуть з водою. Представники від ОБСЄ обіцяють продовжувати співпрацю. Так, з наступного року розпочнеться ще один проект, який буде слідувати цьому проекту згідно створення адаптації до кліматичних змін. Для України це лише початок. Такий автоматизований пост відкриють у Галичі Івано-Франківської області. Купуючи алкогольні напої та цигарки, будьте уважні. Торік податкова служба області вилучила з незаконного обігу під акцизних товарів на суму близько 1 мільйона гривень. А з них 16 тисяч літрів алкогольних напоїв, 5,5 тисяч літрів спирту та понад 5,5 тисяч пачок тютюнових виробів. Як карають зловмисників за такі порушення, дивимось далі. Зазвичай, кажуть податківці, підробляють ті вироби, які коштують недорого. За незаконне виготовлення, зберігання, збут, транспортування підакцизних товарів накладають штраф. Тобто за частиною першої статті 204 передбачено штраф від 17 до 34 тисяч гривень з конфіскацією незаконно виготовлених алкогольних напоїв та обладнання для його виготовлення. Частина друга передбачає штраф від 51 до 170 тисяч гривень з конфіскацією незаконно виготовлених так само алкогольних напоїв та підакцизної продукції та обладнання для її виготовлення. І частина третя передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з вилученням та знищенням вироблених товарів та конфіскацію обладнання для її виготовлення. Звертаю вашу увагу, що в 2012 році, в поточному році, відбулися деякі зміни в кримінальному законодавстві, відповідно до яких посилено відповідальність за діяння в сфері незаконного обігу підакцизних товарів. Ну, таким чином, навіть за придбання однієї пляшки незаконно виготовленого алкогольного напою передбачено покарання у вигляді штрафу 17 тисяч гривень. Викрито 14 злочинів у сфері незаконного обігу підакцизів. Направили до суду 12 кримінальних справ щодо осіб, які без дозволу виготовляли і збували фальсифікований алкоголь. Податківці посилено слідкують за оптовими реалізаторами спиртних напоїв. У 2012-му зі складових приміщень оптовиків конфіскували три великих партії. Загалом понад 16 тисяч пляшок на загальну суму 493 тисячі гривень, які були обклеєні акцизними марками високотехнологічно підробленими і з голографічними захисними елементами. Порушники сплатили 260 тисяч гривень штрафу. Протягом 2012 року встановлено та знешкоджено дві міжрегіональні схеми незаконного обігу спирту та тютюнових виробів, які постачалися із сусідніх областей на територію нашої області, а попередньо проходили поміж на митну територію України контрабандним шляхом з території інших суміжних з Україною держав. Злочинну схему ліквідували, щоб підвищити рівень сплати акцизного податку і посилити контроль за виробництвом і обігом алкоголю і тютюнових виробів. Працівники податкової служби Тернопільщини проводять комплекс організаційно-практичних заходів під назвою «Акциз». Початку операції «Акциз» було вже вилучено товарів під акцизної групи на загальну суму більше 123 тисяч гривень. В тому числі спирту 4700 літрів та алкогольних напоїв на 375 літрів. 2013 рік для громадських організацій буде насиченим. Новий закон, який набрав чинності з 1 січня, декларує багато змін. Також у цьому році у Тернополі зберуться лідери громадських організацій на світовий форум. А ще вперше українські громадські організації зможуть поборотися за грант у Європейському молодіжному фонді. Це та інше обговорювали на засіданні Ради з питань молодіжної політики обласної державної адміністрації.
Вже протягом 5 років значних змін серед громадських організацій немає. Навіть кількість їх відчутно не збільшується. З понад сотні зареєстрованих активно діють 20-30 об'єднань. Ініційовані ними проекти, заходи, семінари, тренінги – суттєва допомога, відзначає начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Наталія Найчук. Всі платежі і зобов'язання перед вами ми виконали. Всі проекти і програми, які подавалися до нас на конкурс, ми профінансували. Тому, в принципі, ті зобов'язання в частині підтримки ваших фінансових, верніше, в частині фінансової підтримки ваших проєктів ми витримали. Я розумію, що це досить мала сума. Трошки більше 100 тисяч – це не та сума, на яку можуть, верніше, це не та сума, яка могла би, мусила би виділятися на підтримку ваших програм. Але, на превеликий жаль, це є четверта частина від усього бюджету управління. Фактично, це 25, навіть більше, десь 32% від усього бюджету управління, враховуючи, що інші багато заходів ми не включали в конкурс, а фінансували просто за підтримки управління, або управління виступало співорганізатором. Оскільки громадські організації в Україні є неприбутковими, то провести навіть елементарний захід важко. Як правило, кошти знаходять пруткіші. Цього року вперше громадські організації України можуть пропонувати проекти на розгляд Європейській комісії. Цього року Україна, тобто молодіжні організації з України, можуть подавати молодіжні проєкти на програму Європейської Єврокомісії молодь дії, яка діє до 2014 року. До того року, тобто 2014, організації з України могли бути тільки партнерами іншим організаціям з інших країн, які подавали. Там шалений бюджет 900 мільйонів євро на 7 років. Багато нововведень і на законодавчому рівні. З 1 січня анулюються територіальні обмеження діяльності, тобто відтепер не буде статусів місцевий, райони. Діятиме організація незалежно від місця реєстрації. Для переоформлення документів відведено термін 5 років. Нетішним є закон для осередків всеукраїнських об'єднань. Їх перейменують. Процедура створення нової громадської організації буде спрощеною, а ще громадським організаціям дозволяється займатися підприємницькою діяльністю. Закон зовсім новий, зовсім нова редакція, зовсім нові вимоги. Десь, можливо, він демократичніший. Десь, можливо, не дуже для деяких, особливо це стосується місцевих осередків всеукраїнських організацій, вступає в дію з 1 січня 2013 року. Детальніше про зміни щодо оформлення та діяльності громадських організацій можна дізнатися у Головному управлінні юстиції у Тернопільській області. Завершується святкування 150-ї річниці заснування молодіжного учнівського товариства «Громада». Саме ця організація популяризувала українську мову та культуру, яка на той час була практично у підпіллі. Нагадаємо, перша громада була організована при Київському університеті у 1860 році. Заснував її відомий історик та краєзнавець Володимир Антонович. У Тернополі через 3 роки ту ж справу продовжив учений Іван Полюй, тоді ще учень Тернопільської гімназії. При вступі до громади кожен член проходив окрему підготовку, яка полягала у читанні книжок, які купували громадівці за власні кошти і змушені були їх переказувати. Гасло «Жити і працювати для добра українського народу» воно стосувалося усіх громадівців, громадівців всієї України. Отже, ті громади засновує Володимир Антонович в Києві при університеті, засновується в Чернігові, в Полтаві, в Одесі, засновується в Харкові. Це були ті хлопці, які виступали проти всіх циркулярів заборону української мови. Це були харківські громадівці. Це не які-небудь громадівці. Розумієте, отже, тоді цей рух переходить на Західну Україну. І на Західну Україну він переходить спочатку до Львова, до Львівської духовної семінарії, яка там є недалеко була, і зараз приміщення це ще зберігається частково, де є пам'ятник у Львові Маркіяну Шашкевичу. Отже, і там найбільше до вподоби припадає ця ідея, це все Данилові Танячкевичу. Це надзвичайна особистість. Це та особа, яка тримала весь отой демократичний рух на своїх плечах, поки не підросло молоде покоління. 3 січня виповнюється 100 років від дня народження провідника діяча ООН УПА Омеляна Польового. Сьогодні громадськість Тернополя вшанувала відомого борця за незалежність України. У Катедральному соборі відправили панахиду, а біля могили Омеляна Польового, що на Миколинецькому кладовищі, молебень.
Омелян Польовий народився 3 січня 1913 року в селі Ярчівці Зборівського району. З 1926 року навчався в гімназії в місті Тернополі. У 16-річному віці його вперше заарештували за участь у мітингу в пам'ять загиблих у національно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького. У 1932 році стає членом ОУН і потім знову арешти. Останній раз Польовий був заарештований у Львові МДБ 1 квітня 1946 року і засуджений до смерті. Згодом вирок замінили на 25 років таборів. Ці роки відсутності спілкування з батьком сумом згадує дочка Зоряна Недошитко. Зміни прізвища, часті переїзди, життя під наглядом – все, що довелося пережити сім'ї Омеляна Польового. Мама аж не змінила прізвище. 12 років вона дуже пересіла, вона міняла місця роботи кожного року. В одному районі працювала, потім в другому знаходила, тому що дуже пресні було КГБ. Часті переїзди, так? Часті переїзди були мами, так. Ми це все зазнали, ці всі переслідування, ці всі, це все, що от, не можна цього, не можна нам цього, не можна нам цього. Це все ми зазнали. І як навіть батько прийшов з тюрми, він не раз до мене приходив на роботу, ми з ним прогулювалися по місту, то він казав, бачиш, він де слідом за нами, сядемо в парку, напроти нас сідає. Це було постійно, така була покриття. Пам'ять про прадідуся береже його правнучка Уляна. Дівчинка його не пам'ятає, але гордиться, що виросла в сім'ї діяча ОУН УПА. Насправді дідусь, він ніколи не був якимось таким дуже радикальним, ніколи він там не говорив, наприклад, я проти москалів і так далі. То він говорив, що головне жити на Україні, любити Україну, і навіть немає різниці, якою ти мовою говориш, головне, що просто в душі ти був патріотом, українцем, і ніколи не говорив, що там інша країна краща, або мені не подобається там наше життя і так далі. Ну, тобто він дуже правильні його слова, і ніколи він нікого не ображав, і говорив, що всі так само, як він. Без правдивості, незворушності, жертовності, героїзму таких, як Омелян Польовий, не було проголошення незалежності України, переконані його родичі та побратими. Усвідомити нам це зараз, мабуть, навіть важко, яка це була відповідальність, яка це була відвага, яка це була наснага, не маючи ґрунту тої державності, розумієте, не маючи підтримки такої, тільки народу, але справді Польовий був з народу українського, і сам український народ виховав цю українську повстанську армію. Командир Лисоні, військової округи Лисоня, який пройшов з боями не один день, і потім відсидів в сталінських концтаборах. 15 червня 1971 року, після 25-річного ув'язнення, Омелян Польовий вийшов на волю. Проживав у Тернополі, працював в одній з лікарень міста санітаром, кочегаром та на інших роботах. Останні роки його життя згадує Ольга Жулковська. Він жив, мав дружину, ця дружина була хора фізично, вона навіть не пускала нікого до нього, але мій голос вона пізнавала і пізнавала, бо тішилася, що я завжди щось принесу йому. І я дуже цінила ту людину. Дуже цінила, тому що бачила в ньому і ідею, і той запал до ідеї, до українства, і бачила його ту скромність і незухвальство. Він не хвалився ніколи, що я десь там щось здобував, воював чи що, на ту тему ніколи він зі мною не говорив. Скільки було спокус, погроз, скільки сумнівів у друзях і побратимах, та жодного щодо життя, присвяченого боротьбі. Наші жертви не були даремними. Не було нас, не було б сьогоднішньої держави, бажав Омелян Польовий. У червні 1999-го його не стало. Знищений, зовсім повернувся на Тернопільщину, тут його страшенно переслідувало КГБ, шили йому другу справу весь час, за ним ходили, ставили підслуховуючі апарати, і на кінець в 74-75 році він написав листа начальнику КГБ, що якщо ви мене не приписуєте, не даєте роботи, дозвольте мені
виїхати на міграцію. Після цього вони дали йому тимчасову роботу слюсарем ліфтів в обласній раді, помістили його на Бандері 96, там, так званим, дали одну квартиру, поставили підслуховуючі апарати і до самого 84-го року його переслідували. Герої не вмирають, вони живуть у пам'яті народу, переконані представники обласної та міської влади. Взяти село Ярчиці. Звідти моєї мами родина, коріння бере, саме з села Ярчиці. Саме з Ярчивець і теж коріння нашого патріота Омеляна Польового. Дуже, як кажуть, гра може забутися, яка вона була, складна, терниста, але результат залишиться. Результат – це те, що ми маємо сьогодні. Ми маємо вільну, незалежну Україну. І тепер в мирних умовах у нас є всі можливості для того, щоб працювати, творити, робити все на благо нашої батьківщини. Ті люди, як Омелян Польовий, вони якраз і жили для того, щоб своїм вчинком, своїм життям дати певний приклад, певний взірець, як треба чинити в особливо тяжкі та в особливо екстремальні випадки життя. Дійсно, можна багато згадувати і те, що фактично чимало борців, таких як Омелян Польовий, були тим фундаментом великої праці наших провідників, таких як Степан Бандера, Євген Коновалець, Роман Шухевич. У Тернополі на честь Омеляна Польового названа вулиця та встановлена меморіальна дошка. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.